Оформити закордонний паспорт чи ID-картку тепер можна за 15 хвилин. У Вінниці відкрили новий центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс». Тільки за перші 3 години його роботи працівники встигли надати послуги понад сотні відвідувачам. Надзвичайна подія у нас на Вінниччині, відверто кажучи, відкривається прекрасний паспортний стіл, який буде надавати оновлені послуги, який матиме спроможність обслуговувати 250 відвідувачів одночасно в один день, затримуючи їх всього-навсього на 15-20 хвилин. Новий сервісний центр має 42 робочі місця, 70% від доходів за надані послуги залишатимуться на Вінниччині та спрямовуватимуться на потреби регіону. Створення таких відповідних умов комфортних, які створює паспортний сервіс, підвищить кількість поданих заяв звернень громадян і, безумовно, покращить обслуговування.